Історична пісня Чи не той то хміль. Історичні пісні про національно визвольну війну 1648-1654 року на чолі з Богданом Хмельницьким оспівують своїх національних героїв, а також походи, бої. Звичайно, головним героєм цих піснях зазвичай є Богдан Хмельницький, як ватажок нашого Могутнього війська, що, врешті-решт, як ми знаємо з історії, і одержить перемогу. Цю пісню записали в 50-х роках 19 століття на Галичині. У ній оспівується перша велика перемога козацького війська ще на початку цієї війни 1648 року під жовтими водами. Отже, темою пісні Є оспівування мужності, героїзму, винахідливості Богдана Хмельницького як видатного українського гетьмана. Ідея уславлення Богдана Хмельницького як народного ватажка, патріота, полководця і мудрого державного діяча. Основна думка народ шанує і поважає своїх героїв. За жанром чи не той То Хміль, звичайно, історична пісня. Композиція. В ЕКспозиції пісні йдеться про те, хто такий Богдан Хмельницький порівнюється його із хмелем. Рослиною. Зав'язка твору. ЗАстереження Гетьману. Перед битвою з ляхами Не пити золотої води. Кульмінація. Перемога над ворогом. І в розв'язці. Можна сказати, розв'язка якраз криється в словах. Зацитуємо з пісні Утікали вражі ляхи. Художні засоби в тексті, метафори, тобто вжито в переносному значенні слова. Наприклад, хміль в'ється, в'яне, кисне. або становили хати, епітети, золота вода, хороша вода. Гіперболи. Гей поїхав Хмельницький к золотому броду, Гей, не один лях лежить головою в воду. Повтори. Чи не той то хміль? Ой той то Хмельницький, вражі ляхи. Риторичні запитання Що коло течі не в'ється, що по ниві грає, що у пиві кисне? Тощо. Народна пісня. За Сибіром Сонце сходить. 1813-1835 року на Поділлі в ці роки повстанські загони на чолі з Устимом Кармелюком відстоювали правду. Вони намагалися, зокрема, ідея така була Устима Кармелюка, забирати багатство майно у панів. І ділити їх по справедливості поміж бідними. Ідея, здається, нібито слушна, справедлива, гуманна. Але насправді в житті буває не завжди так, як хочеться. Отже, пісня про Устима Кармелюка за Сибіром Сонце сходить. Тема її розповідь про справді реального історичного героя. Устима Кармелюка, який після повернення із Сибіру продовжує таки свою справу і намагається допомагати скривдженим. Ідея возвеличення прагнення народного месника боротися за волю і справедливість та надавати допомогу тим, хто її потребує. Основна думка цитуємо з пісні: З багатого, хоча я й візьму, му даю. Отак, гроші поділивши, я гріхів не маю. За жанром це історична пісня. Композиція. В експозиції йдеться про повернення Остима Кармелюка із Сибіру. Зав'язці про продовження діяльності народного месника. І в кульмінації. Йдеться про усвідомлення устима, що він аж ніяк не може жити зі своєю родиною і мусить розлучитися з нею. Бо в розв'язці ми вже бачимо, як його переслідують і, врешті-решт, засуджують. Оповідь у пісні ведеться від першої особи, нібито від імені самого героя. Художні, художні засоби метафори. Сонце сходить. Прийшла туга до серденька, епітети, славні хлопці, хороші хлопці, світ великий і розкішний. Повторив тексті: Дзвони дзвонять, нехай, світ великий, При дорозі подорожнюю та інші слова повторюються по кілька разів з метою підсилення чи підкреслення думки риторичні оклики. Ви на мене Кармелюка всю надію майте. Благослови, Отче. Нехай мене Кармелюка в світі споминають. Порівняння в тексті. А мене Кармелюка, як звірюку, гонять. І риторичні запитання, наприклад, Зібрав собі славних хлопців, що ж кому до того? Прийшла туга до серденька, Як у світі жити?